Верховної Ради Івана Ярославовича Гончара і приймаю участь у флешмобі також за здоровий образ життя. Так, підходьте тепер ближче з мікрофонами, ви стійте на місці. Передаю, я хочу передати цю естафету депутатам обласної ради. Це Яглінський Валерій Станіславович, Лукомська Світлана Іванівна і голові Хмельницької районної ради Прокопу Олександру Вікторовичу. Також хотів би, дайте, будь ласка, і хотів би сказати, що прийнявши участь і в флешмобі, і я перерахував 1000 гривень Денису Голодюку. Це мешканцю нашої Хмельницької області, який приймав участь в АТО, поранений, йому потрібна фінансова допомога, тобі ж можу відразу показати, що чек я все перерахував. Тому бажаю успіху, кому я передав естафету. Не холодно вам було? Не лякає крижана вода? Не лякає, все добре. В ополонку зимою? Можна. Це буде наступний флешмоб.